Мене в цьому году отакий набірач. Не подужає і ходить, і не подужає і носить. А ти, Тоня, піднімай задницю, да йди по ягоди. Бо ти за свій, за чий щот хочеш жити. А я все життя живу за свій щот, як можу. І роблю, як можу. І з 5 годиків я вже в лісі була, у ягодках. Мама нас привчила робити. Колись казали на мою маму: о, ти така гарна. Точно так на мене кажуть. Ти така, Катя, гарна. Сивих косунок у тебе немає, здорова. А моя мама сілою і з гіпертонією, так само, як я, одо у ліс, на поле, бураки, льон, сіно в болота косить, тому що осталася вдовою молода, молода. Ще в 40 год була мама вдова. Та моїй мамі той здоровий, такої немає вже. Вже немає. 12 год немає. А ти є такі розкошниці, що за чоловіками да за батьками все життя прожили. Палець у палець не ударили, то хоч бігни, а моя мама у землі. Так що, Тоня, грех вам буде, що ви так. Хай Бог не дає будь такою відоцюгою, бо дуже швидко здоров'я позбудетесь. Ви не будете в лісі з головокруженням, і з давленням, і з грижами в лісі ягоди брати. А я не обращаю внимання. Упаду, а тоді тягнуть. Так, щоб я б хотіла, щоб ти закрила свого рота. Сказала б так грубо, але не буду. Не п'янілася. А потім будуть казати, що свята погана. Бо каже, я просто поражаюся з людей. Думала, що у нас на Україні люди як люди. Вони такі злі. Собак таких немає. Нема собак. Якось кажуть, зла така, ну, приказка є, як собака. Ні, собаки хороші. А от люди, чим більше я узнаю людей, тим більше мені подобаються собаки.